Фінансова поміч. Україна отримає ще 4 мільярди доларів до кінця цього року. Про це повідомила Наталія Яресько. На прес-конференції міністерки фінансів була Євгенія Токар. І зараз про все дізнаємося. Євгенія, то як? Криза позаду? Вітаю, Віто. Власне, за словами міністерки фінансів, Україна вже минула дно кризи, і нині ми можемо просити в інвесторів вдвічі більше фінансової підтримки. Йдеться вже про 15 мільярдів доларів. А от щодо більш реальних коштів, то вже до кінця цього року Україна може отримати від МВФ 4 мільярди доларів, та лише якщо виконаємо усі їхні вимоги. Мета українського уряду і мета Міжнародного валютного фонду тут – забезпечити зменшення державного дефіциту. І завдяки цьому зменшити темпи збільшення державного боргу, темпи інфляції, аби і далі отримувати фінансову підтримку від наших міжнародних партнерів і насамперед від Міжнародного валютного фонду. Ми маємо і далі рухатися шляхом реформи. Поки не всі очікування фонду ми виправдали, каже Яресько. Одна із найболючіших вимог – Україна має скоротити видатки державного бюджету щонайменше на 60 мільярдів гривень. Тож нині в Кабміні сушать голову, які витрати зменшувати. Чи ми готові радикально зменшувати фінансування нашої армії? Чи ми готові кинути на прозвіляще тих, хто сьогодні потребує найбільшу нашу підтримку? І ми маємо знайти цей рівень балансування. Як міністр фінансів, я є впевнена, що такий обсяг скорочення державних видатків для нашої країни на сьогоднішній день неприпустимий. Найбільше коштів, каже Яресько, нині йде саме на оборону, на українську армію, та фінансування цього сектору, запевняє Яресько, буде лише збільшуватися. Рішення ж про те, які видатки зменшувати, у міністра поки немає. Віто. Євгенія, дякую. Це була Євгенія Токар і фінансові новини від Яресько.